Нагально заслухати доповідь прем'єра щодо ситуації з тарифами та субсидіями, а також ухвалити два розроблених командою Тимошенко закони, які захистять людей напередодні опалювального сезону, вимагає від парламенту фракція «Батьківщина». За словами її лідера, заплановане на осінь підвищення тарифів вдвічі є сучасним геноцидом, який влада свідомо чинить відносно української нації. Парламенту треба негайно ухвалити розроблені батьківщиною тарифні закони, які зможуть виправити ситуацію. Наша команда вимагає негайно ухвалити підписаний усіма лідерами фракції законопроект номер 4680, який скеровує на потреби населення газ вітчизняного видобутку, що дозволить не збільшувати, а навпаки суттєво знизити тарифи для людей. А також підтримати наш законопроєкт 6011 і пустити отримані від МВФ кошти на збільшення субсидій. Я прошу негайно діяти, інакше це б'є по кожній людині, наголосила лідер Батьківщини.